Добрий вечір. У столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо на такі теми. Питання не перше, але й не друге. Політичні перешкоди для отримання безвізового режиму для українців з боку ЄС усунені, каже президент. Другий за весну. Чим будуть оснащені українські бійці, показали на виставці «Волонтерський воєнпром-2». Як краще не їхати? В столиці запрацювала інтерактивна мапа ремонтів на дорогах. Тест на тверезість. У столичному ЖЕКу в Дарницькому районі по комунальниках пройшлися алкотестером. Президент України Петро Порошенко подякував організаторам саміту Східного партнерства у Ризі за гостинність та за декларовану підтримку України. Окремо, глава держави подякував Польщі та Швеції за те, що вони ініціювали створення Східного партнерства, яке надає унікальну можливість країнам-членам проводити реформи та поділяти спільні цінності з країнами ЄС. Очільник держави особливо відзначив, що у Ризькій декларації підтверджено незаконність анексії Криму та Севастополя. Наголосив, що результати саміту засвідчили необґрунтованість скептицизму, який лунав напередодні. Петро Порошенко повідомив, що під час саміту провів низку зустрічей з лідерами країн ЄС, зокрема з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Франції Франсуа Олландом, президентом Європейської ради Дональдом Туском, головою Європейського парламенту Мартіном Шульцем, президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером. На всіх зустрічах було продемонстровано ґрунтовну підтримку України та жорстку реакцію на агресію Росії та анексію Криму, відзначив президент. На підсумковій прес-конференції Петро Порошенко заявив, що політичні перешкоди для отримання безвізового режиму громадянами України з боку Європейського Союзу в 2016 році усунені. Україна зробить все для того, щоб вчасно виконати технічні умови. Глава держави зазначив, що звіт оціночна місія підготує до 15 грудня, і до цієї дати мають бути виконані всі технічні умови. Петро Порошенко поінформував, що Європейський Союз на саміті привітав прогрес в Україні та Грузії щодо виконання плану з лібералізації візового режиму. І повідомив, що затримка за деякими технічними моментами, які стосуються безпеки ідентифікаційних документів та введення карток, які замінять внутрішній паспорт. Ми забезпечимо ефективну реалізацію інтегрованого управління кордонами. Що ми маємо на увазі? Коли прикордонники будуть мати в своїй базі даних інформацію, починаючи від Інтерполу і закінчуючи фітосанітарною службою. І закінчимо на сьогоднішній день ту корупційно вмотивовану невідповідність даних. Скільки будуть коштувати реформи? Реформи будуть коштувати Україні без візового режиму. І ми зробимо все для того, щоб це досягнути. Президент повідомив, що дав відповідні доручення провести нараду, на якій скоординують дії управління міграцією, а також певні кроки у сфері боротьби з корупцією. Мер Києва Віталій Кличко взяв участь у зустрічі лідерів Європейської народної партії країн Східного партнерства у Ризі. Столичний голова відзначив, що ЄНП послідовно підтримувала європейський курс України як у Європарламенті, так і в країнах-членах ЄС, назвавши партію рушієм інтеграції. Під час зустрічі з президентом Європейської народної партії, депутатом Європарламенту Джозефом Долом, Віталій Кличко зазначив, що Київ, як би це не було складно, втілюватиме реформи і запроваджуватиме новітні технології для ефективного управління містом. Президент ЄНП у розмові з Кличком зазначив, що Європа підтримує Україну в її прагненнях і очікує злагодженої роботи усіх гілок влади і проєвропейських політичних сил задля втілення необхідних кроків для європейської інтеграції. Тепер до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі троє українських військових загинули, 12 отримали поранення. Найбільші втрати сили АТО понесли на Донецькому напрямку, за повідомленням штабу, починаючи з 11:15. По Опитному і Водяному бойовики вели вогонь зі 152 та 122 міліметрової артилерії, а також із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новотошківське та Смолянинове. З мінометів, заборонених мінськими домовленостями калібрів, самохідної артилерії, протитанкових ракетних комплексів, загарбники стріляли по Луганському, Санжарівці, Розсадкам. В районі Лозового протягом години вели вогонь 152-мм артилерії. Кожен залп був по 12 снарядів.
Росія продовжує концентрацію військової техніки та живої сили на кордоні з Україною. За повідомленням штабу АТО у Фейсбуці, вздовж українського кордону та на нашій території розміщено 45 тактичних батальйонів та 16 ротних тактичних груп. Нарощують свою бойову міць незаконні збройні формування. Вони проводять військові тренування на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. У штабі зазначають, попри такі дії противника, заяви керівників російсько-сепаратистських угруповань про розширення території є не більш ніж нагнітанням обстановки та розповсюдженням панічних настроїв. Безпосередньо на нашій території також вміщається діяльність зазначених угруповань. Ми оцінюємо це угруповання в 8760 осіб, 4 тактичних ракетних комплекса «Точка-У», 190 танків, 520 бойових броньованих машин і відповідної артилерії, засоби ППО та інші системи. Проєкт «Європейський вал» з облаштування держкордону з Росією буде завершений у 2018 році. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк, перевіряючи перебіг облаштування українсько-російського державного кордону на пункті пропуску «Синьківка» на Чернігівщині. Глава уряду наголосив, що проєкт «Європейський вал» став фактично електронною системою контролю над державним кордоном. Вона передбачає 4 можливості електронної ідентифікації, як на землі, так і з повітря, в тому числі з залученням безпілотних апаратів. За словами Яценюка, огорожі будуть встановлені лише в зоні пунктів пропуску, аби таким чином унеможливити незаконну міграцію. Загальний наш проект передбачає завершення всієї інженерної і електронної системи протягом 4 років. До кінця 2018 року весь українсько-російський державний кордон буде побудований, буде змонтований і буде ефективно захищати Україну від російських терористів. У Києві відкрилась міжнародна військово-промислова виставка «Волонтерський воєнпром-2». Свої стенди представили близько 200 виробників військової сфери. Чим можуть оснастити наших бійців, бачив Вадим Ярошенко. Форма та взуття, польове спорядження, харчування, зброя та засоби для її покращення. Вітчизняні та європейські виробники демонструють свої розробки військової амуніції. Бронежилет у нас комплектується бронеелементами, металокерамічними, які... по четвертому класу защиты. Это защита груди, защита спины, боковых частей. Также этот бронежилет имеет систему быстрого сброса, что позволяет военнослужащему в любой момент при специальном здесь тросик находится, да, мы его выдергиваем, и жилет у нас разделяется на 4 части. Представлені також електроніка, зразки комунікації та навігації. За допомогою останніх розвідники можуть передавати дані до Генштабу. За кордоном такі речі вже давно стали невід'ємною складовою будь-якого бійця. GPS – це найчіткіший сигнал чіткого часу. Він може вам підказати закат, восход, коли. Він може фотографувати, наприклад, там, от, розстояння до точки, да, от, просто, і повернутися в штаб, і на карті це буде відмічено. Він може засекретити дані, назвав точку як-то по-другому. Є на виставці і медична галузь – засоби протезування, першої невідкладної допомоги та фізичної реабілітації. Проводять для відвідувачів і майстер-класи. Зокрема, навчають, як реанімувати пораненого при зупинці серця. Если дыхания у него эффективного нет, мы начинаем сердечно-легочную реанимацию, не забывая о том, что об этом должны знать наши окружающие. Мы просим, вызовите скорую, либо едем в больницу, либо же приведите медика и начинаем массаж, эффективно продавливая грудную клетку на 5-6 сантиметров со скоростью, частотой 100-120 нажатий. То есть мы делаем это качественно и самое главное, эффективно, чтобы кровь вышла к мозгу и дала клетке мозга кислород. Втім, свою продукцію демонструють не лише підприємства, що мають серійне виробництво. Волонтери, які вже протягом року забезпечують військових на передовій маскувальними сітками, прийшли в пошуках допомоги як вільних рук, так і матеріалу. Ну, наразі вже ми повитягали вдома всі запаси, які можна було, пофарбували всі простирадла, які можна було. Ну і наразі зараз досить часто стає проблема з пошуку обрізків тканини. Ми намагаємося знайти виробників там форми та де, щоб нам віддавали якісь обрізки камуфляжу. Загалом свою військову промисловість демонструють близько 200 виробників. За словами організаторів, виставка покликана показати, хто ще може стати союзником в оборонній справі. Ціль виставки – це, прежде за все, показати волонтерам все те нове, що ми навчились робити. Це можливість производителям донести до волонтерів свої нові розробки. І, звісно, показати Міністерству оборони, яке зараз остро нуждається в производителях, тих людей, які дійсно можуть щось робити. Сьогодні Міністерство оборони отримало право закуповувати для речового забезпечення армії
всі необхідні речі на електронній платформі. І сьогодні ми максимально відкриваємо можливості для українських і іноземних постачальників для армії можливості приходити і постачати якісну, класну, модерну, сучасну амуніцію для військовослужбовців. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ». Естафета триває вже втретє з усіма урочистостями. Прапор 14-ї мотопіхотної бригади бійців АТО приймають київські учні. На цей раз спеціалізованої 85-ї школи. До нового місця стяг прибув з технічного ліцею Дніпровського району. Ненадовго. Знамено і надалі переходитиме столичними школами. Нагадаю, естафета єдності з витяги та слави проходить в рамках національно-патріотичного проєкту учнівської молоді Києва «Нам Україна вище над усе». Бойовий стяг військового формування передали учням столиці захисники вітчизни, які виконують бойові завдання у зоні АТО. Висловлюючи таким чином, подякував всім дітям за підтримку і патріотичну свідомість, міцну громадянську позицію. Слава Україні! Честь держати український флаг в своїх руках, тому що це все-таки наша країна, було приємно. Да, ну, ми чекали. У нас звучить в ліцеї кожного ранку гімн. І ліцеїсти завжди встають, ну, зрозуміло, в класах, та, тобто хтось співає, хтось просто стоїть, там, хтось тримає руку на серці. А на цей раз, допоки прапор у нас був і ми його піднімали, то багато ліцеїстів виходили в коридор, щоб дивитись внутрішній дворик і саме під прапор співати цей гімн. Районні державні адміністрації розпочинають кардинально змінювати свою роботу. За дорученням мера Києва Віталія Кличка у кожному районі мають змінитись умови надання послуг. Має з'явитись open space, тобто відкритий та прозорий офіс. Першою на цей шлях стала Святошинська РДА. Голова адміністрації Ілля Сагайдак взявся за драбину та перфоратор. В кабінетах будуть скляні стіни. В таких умовах відвідувач зможе особисто переконатись у прозорості роботи управлінців. Завершити цей процес обіцяють вже до осені. Невдовзі до Святошинської райдержадміністрації приєднаються і інші столичні РДА. Зараз хочемо нашу зробити адміністрацію відкритою, зробити великий open space, знести всі стіни, позбавитись дверей, щоб кожна людина, яка заходить в адміністрацію, відчула, що ця адміністрація працює для неї, за її податки, і це фактично є працівники, яких вона наймає на роботу. Ми знаємо готовність Шевченківської адміністрації до цього, Печерської адміністрації, але Святошинська перша. Це робиться своїми силами. Бюджетні видатки будуть тільки на певне обладнання. Комусь треба докупити принтери або сканери, комусь комп'ютери, комусь моноблоки. Обов'язково відеонагляд має бути, обов'язково мають бути прозорі двері. Міська інспекція перевірила комунальників на тверезість. Ревізію організували через скарги киян. Першу раптову перевірку на алкотестері провели в одному із ЖЕКів Дарницького району. Скільки проміли наміряли, знає Олександра Роздорожна. У працівників Дарницького 205-го ЖЕКу кінець п'ятничного робочого дня. Інспекції на тверезість від міської влади тут ніхто не очікував. Перевірку вирішили провести не випадково. Це реакція на численні скарги мешканців. Вже сформувався такий стереотип, який вибити дуже важко, що слюсар сантехнік, що працівник ЖЕКу – це якась неохайна людина, яка знаходиться постійно в нетверезому стані. На жаль, такий стереотип є, і ви про це чудово знаєте. І якщо ми хочемо говорити про якість послуг, про тариф, про всі інші речі, нам треба цей стереотип разом з вами ламати. Вирішили це зробити за допомогою звичайного алкотестеру. Одразу пояснюють, допустима норма вмісту алкоголю в крові – 0,2 проміли. Першим випробував прилад заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. А далі дихнути в трубку запросили усіх комунальників. Поки позначка на нулі. Нервничать смисла не треба, тому що не употребляють. На роботі ні, не п'ють, звісно. Тест пройшов майже увесь чоловічий колектив ЖЕКу. Слюсарі, сантехніки, майстри. Втім, вдвох з працівників спиртне в організмі таки зафіксували. Зокрема, і в начальниці ЖЕКу. Вона ж пояснює, на роботі щодо алкоголю дисципліна сувора. У мене у дочері був ювілей. Сьогодні це новинка. Якщо це буде системно, то, мабуть, це буде тільки плюс нам, нашому підприємству. І населення буде, мабуть, більше довіряти
роботи ЖЕК. Такий експеримент пройшов вперше, тож порушники отримали лише попередження. В подальшому на недобросовісних комунальників чекатимуть суворі санкції. Ті, хто перебувають в стані п'яніння чи в стані, скажімо, алкогольного п'яніння на робочому місці, це звільнення. Так вимагає КЗОТ, і ми будемо робити те ж саме. Раптові тестування на тверезість для працівників ЖЕКу проводитимуть регулярно. Для цього вже створили спеціальну житлово-комунальну інспекцію. Підтримують перевірки й мешканці. Дуже багато було випадків, коли приходять на тверезість сантехніки. І я вважаю, що це правильний крок, в правильне русло. Так було. Може, це не зовсім перегар, може він просто дуже багато палив до цього, я не знаю. Але так, перевірки треба робити. Я думаю, вони будуть думати і не будуть пити. У них є порядок, в якому вони стані повинні бути на роботі. Це везде так. И если эти люди нарушают, это не только должно быть, это обязательно должно быть. Если мы не будем проверять, то мы не будем знать, что вообще делается. Крім того, інспекція перевірятиме, як працівники ЖЕКів реагують на звернення громадян, співпрацюватиме зі службою 1551 та допомагатиме вирішувати спірні питання з монополістами «Київенерго» та «Київводоканал». Олександра Розорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». 27 незаконних мафів сьогодні прибрали у Дніпровському районі на вулиці Серафимовича та Бучми. Загалом, з минулого року по Києву демонтували близько 2700 мафів. За роботами стежила Вероніка Сектим. По цій маленькій вуличці, яка з усіх боків обліплена магазинами, вільно пересуватись просто неможливо. Більше тисячі підписів місцевих жителів надходили до КМДА та районної адміністрації з проханням розчистити вулицю. І нарешті мафи прибирають. Я вважаю, що їх треба вибирати. Во-первых, це несанкціонована торговля і стихійна по всьому місту. Воно ж діє естетично, нічого. З однієї сторони магазин, з іншої магазин. Тут машини проїжджають, які сюди привозять продукти. Стоять людям з коляскою, навіть негде роздвинутися. Життя змішається. Мало ли що случиться, так нікуди навіть і спрятатися. Такі тимчасові споруди працюють без необхідних документів. Але в першу чергу вони створюють незручності для киян. Тож розчищувати вулиці від незаконних забудов необхідно. Всі ми бачимо те, що робиться біля метро, те, що робиться біля великих площ, де скупчення народу, що дуже часто вони заважають виходу з метро. Ось тут, на цій вулиці Серафимовича, взимку пройти було абсолютно неможливо, тому що з одного боку була стихійна торгівля, з іншого боку були малі архітектурні форми. Тобто люди буквально пробиралися пішки, лавіруючи між цією торгівлею. Утім, є мафи, діяльність яких повністю законна. Тому їх обіцяють не закривати, а переносити на інші місця. У тих мафів, які є документи, вони мають право знаходитися, вони офіційно проплатили в бюджет міста Києва. І зараз вони тут можуть знаходитися. Є і ж законні мафії, які теж мішають киянам. Тобто після прийняття комплексу схеми вони будуть представлятися так, щоб киянам не мішати. За дорученням голови КМДА Віталія Кличка, незабаром прибирати такі споруди будуть в Солом'янському, Шевченківському та Подільському районах. Печерський район вже повністю звільнено від незаконних кіосків. Вероніка Сектим, Юрій Росохай, телеканал «Київ». За ініціативи київського міського голови Віталія Кличка у столиці була створена інтерактивна карта ремонту доріг та дворів, яка вже викладена на ресурсі Яндекс.Мепс. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Карта вже відкрита для широкого загалу, і кожен охочий може ознайомитися з інформацією про строки та обсяги ремонтування тих чи інших доріг, сказав він. За словами Ігоря Ніконова, червоним кольором на карті позначені ті ділянки шляхів, де відбувається капітальний ремонт. Синіми та зеленими позначками визначаються поточні та капітальні ремонти міжквартальних проїздів і прибудинкових територій міста строком до листопада 2015 року, додав перший заступник голови КМДА. Аварію на тепломережі на розі бульвару Дружби Народів і провулка Філатова ліквідували. Працівники «Київенерго» відремонтували пошкоджену ділянку магістралі, а дорожники почали відновлювати асфальт. Комунальники завершили ремонтні роботи. Проводять останні перевірки перед засипанням комунікацій. З трубопроводами все в порядку, тому починають ховати магістралі під землю. Для ліквідації наслідків аварії знадобилося близько доби. Ще день-два потрібно, аби відновити дорожнє покриття. Якщо б ця ситуація склалася в опалювальний сезон, то без тепла і гарячої води знаходилось більше 735 споживачів. З них більше 400 будинків – це житлові будинки. Ніяких серйозних наслідків пошкодження власного транспорту людей не було.
Півроку тому на цій магістралі вже був прорив. Тоді 10-метровий гарячий гейзер залив квартири на верхніх поверхах будинку. Загалом від укропу постраждали 12 помешкань. Директор Інституту міста Олександр Сергієнко розповідає, масштабних аварій можна очікувати і в майбутньому. «Київенерго, вона користується тепломережами Києва, але жодної відповідальності за них не несе. Більше 60% тепломереж відпрацювало цей ліміт 25 років. Тобто їх треба системно змінювати. Якби ця робота проводилася системно кожен рік, якась частина мереж замінювалася, у нас цих би от фонтанів не було. Трубопроводу більше 40 років, і він уже відслужив строк експлуатації, пояснюючи «Київенерго». Від цієї магістралі залежить тепло у всьому центрі міста. Попри це, на повний капітальний ремонт коштів не закладено. В планах компанії було завершити реконструкцію цієї всієї мережі від станції до центру міста. Ну, скажімо так, це залишилось в планах, проєктні роботи виконані. Ми чекаємо, скажімо так, можливості профінансувати ці роботи. Втім, за останній рік у Печерському районі вдалося замінити частину магістралі вздовж вулиці Андрія Барбюса. Замінили близько 3 кілометрів труб, термін експлуатації яких – півстоліття. Богдан Приненко, Сергій Мінов, телеканал Київ. Після блоку новин в ефірі телеканалу Київ черговий випуск програми «Столиця». Її веде мій колега Сергій Дойко. Сергій, ще раз вітаю. Проанонсуй, будь ласка. Дякую, Олександр. В нашій передачі ми будемо підсумовувати день, що минає. Ну, тут, власне, варто і підсумувати тиждень, що минає. Хоча ми безпосередньо вже будемо тиждень підсумовувати завтра і післязавтра. Будемо говорити про Ризький саміт Східного партнерства, будемо говорити про Верховну Раду, про реформи, про Кабмін, будемо говорити про відносини Росії і України. Не знаю, наскільки ми потягнемо тему тарифів, хоча це все соціально-економічна складова. Тому спробуємо в такому десь контексті подивитися на цю проблематику. Я закликаю усіх без винятку долучатися до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ми тільки раді будемо. Тож, будьте з нами, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. На цьому в мене все. Далі Роман Сагай з новинами спорту. Наступний випуск вже о 23-й. Будьте з нами. Моє вітання в ефірі новини спорту. Національний олімпійський комітет України привітав представників засобів масової інформації із професійним святом. Під час заходу, що відбувався на території міста спорту, президент НОКу Сергій Бубка та очільник Міністерства молоді та спорту України Ігор Жданов відзначили пам'ятними подяками найкращих спортивних журналістів та поділилися думками щодо подальшої співпраці з представниками ЗМІ. Дійсно, дуже поважаю наші стосунки, наші відношення і розумію, що ми повинні бути разом. І я дуже вдячний вам, вдячний всім журналістам, всім фахівцям засобів масової інформації, тому що ви допомагаєте нам представити наші програми, наші проекти, вшанувати наших видатних спортсменів, тренерів, фахівців нашої спортивної галузі. Тому ми, я розумію, ми партнери, і дійсно завжди ми повинні поважати, цінувати і підтримувати вас. Тому сьогодні ми святкуємо ваш професійний день. Я хотів би побажати, щоб ваша робота завжди приносила вам дуже добрий настрій, і були успіхи, і були перемоги у наших спортсменів. Вже за доброю традицією у День журналіста Національний олімпійський комітет знайомить поціновувачів здорового способу життя із одним із видів спорту. Цього року познайомитися ближче випало представникам Національної збірної України з пляжного футболу. Сині-жовті саме готуються до виступу на перших літніх європейських іграх. Ці змагання, нагадаємо, з 12 по 28 червня проходитимуть у Баку. Нашій команді у груповому етапі протистоятимуть збірні Швейцарії, Португалії та господарі турніру збірна Азербайджану. З якими наші хлопці і розпочнуть шлях до медалей. Команда зібралась останні 2 тижні апреля, провели тижневий збір в Києві, адаптаційний. Після цього 10 днів в Венгрії, на супербазі Федерації футболу Венгрії нас пригласила. Сьогодні команда працює тут знову в гідропарку. Через тиждень практично 50% составу команди їде на Кубок європейських чемпіонів за нашого чемпіона клубного.
Команда возвращается, едет еще на 10-дневный сбор в Египет. И уже с чувством выполненного долга подготовки команды менеджмент отправляет вместе с Национальным олимпийским комитетом команду в Баку. 21 числа вылет июня. Первая игра – открытие стадиона Баку-Арена, Украина-Азербайджан, 24 июня. Поэтому все киевляне в Баку. Одна з чотирьох провідних асоціацій у світі профібоксу WBO назвала найкращим спортсменом травня Василя Ломаченка. Українець 2 травня у Лас-Вегасі у 5-му профібою захистив титул чемпіона світу за версією WBO у ваговій категорії до 57 кілограмів. Василь відправив у нокаут портеріканця Родрігеса. Додамо, що Ломаченко очолює оновлений рейтинг WBO. А його кум Олександр Усик у важкій вазі залишається поки що на 3-й сходинці. Я знаю, как Вася тренируется, я с ним был вместе в одной команде, поэтому так как тренируется Вася, наверное, не тренируется ни один спортсмен во всем мире. Поэтому Вася этого заслужил, и Вася на правильном пути, я только рад за него. Саша Усик такой неординарный боксер, он, как по мне, он просто показывает высший пилотаж в боксе, поэтому, не знаю, я не можу назвати ні одного суперника, який мог би виграти у Саші Усіка. А ось у Броварах відбулися фінальні змагання 6-х літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Миколи Баки. На блакитних доріжках басейну Купава боротьбували 200 прихильників плавання, для яких суперництво на воді – норма активного життя. У змаганнях взяли участь представники 17 областей України, серед них і Донецька та Луганській області. Вишукані нагороди, на яких викарбована територія України, було розіграно у 14 вікових групах, починаючи від 25 років і аж до 90+. Учасники змагалися у 4 видах плавання і естафетах. Профільна федерація надала кваліфіковану суддівську бригаду, яка зазвичай обслуговує старти олімпійців. Тут не побачиш рекордних швидкостей, але можна пересвідчитися, як залишатися здоровим на довгі роки. Щоправда, підтримувати форму у басейнах стає дедалі важче і дорожче. Саме складне на сьогоднішній день – це організувати тренування. К сожалению, у нас по стране очень тревожная тенденция закрытия плавательных бассейнов. Некоторые области вообще сегодня, в них трудно найти работающий плавательный бассейн. И вот это самое дорогое, самое опасное, что угрожает плаванию на сегодняшний день. Це була остання інформація випуску. Будьте здорові!